Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки. Доброго дня! Вас вітає канал заводу «Ремсинтез». Сьогодні у нас 9 червня, і ми знаходимося на полі в селі Овсяниківка Кіровоградського району Кіровоградської області, де ми 15 травня сіяли нашою сівалкою «Церера-8». Пропашною дисковою, нагадаю, сіяли соняшник. Ось це поле. Вже досить гарно видно сходи. Було проблематично у нас зі сходами. Ми один раз вже показували ці сходи, але ж занадто малі вони були. Тому зараз ми дочекалися вже нарешті погоди гарної. Дожді були рясні у нас на протязі 2 тижнів. Не було змоги сюди особо і приїхати. Ну, а зараз вже ми можемо спокійно сюди, вірніше, спокійно ми сюди добралися. І зараз покажемо, як виглядають сходи на сьогоднішній день. Край поля. Ось ми бачимо, які рядки, яка розстановка. Ось така ось розстановка. Отак виглядають рядочки. Ну, є і двійники. Нагадаю, що висівний апарат на сівалки Церера від сівалки УПС, але модернізований для посіву саме дисковим сушником, а не анкерним. В цілому розкладка більш-менш рівномірна. Вже ж працюємо ще над удосконаленням. Але в цілому дуже непогано це все виглядає, ось бачите. Загалом інколи попадається таке, як протяжечка, начебто як, ну, це можливо не пропуск, а що протяжечка. Але в цілому дуже непогано. На сьогоднішній день ми вже прийшли до ще більших модернізацій висівного апарату, ще допрацювали його, і тому 100% буде кращий результат, буде ще краще сіяти. Також ще будемо робити двійний контур все-таки на секції висівній, аби зменшити ривки цепка при роботі паралелограма. Все ж таки, передивляючись відео, дуже багато відео ми для себе, для роботи знімали зблизька, з дрону. Видно, що дійсно, коли спрацьовує паралелограм секції, якщо сильно великі нерівності поля, то швидкість обертання зірочки, яка от приводить висівний диск в дію, вона змінюється. Буває так, що навіть дуже гарно видно, як вона призупиняється, потім починає крутитися трошки швидше. Це все ж негативно сказується на розкладці. Тому будемо робити двійний контур на секції. Це гарантовано зменшить ці моменти пульсації при роботі паралелограма секції. Розуміємо, що це не ідеал, але це дуже непоганий результат. Зрозуміло, що висівний апарат Вісет, який коштує $500 один, сіє краще, але потрібно і розуміти ціну сівалки в цілому та і взагалі, скажімо так, його розробку, якої вона, так сказати, давності.
взагалі-то дуже непогано. По анкерним сівалкам питань немає, всі непогано, розкладка досить гарна. Ну, а на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Пока. Завод Ремсинтез з повагою до людей і з турботою про ґрунт.